Всіх вітаю. Мене звати Андрій, я спеціаліст супроводження ERP-системи ISPRO. Оскільки сьогодні йде подача з об'єднаної звітності, ми сьогодні розглянемо його формування цього звіту і експорту. Хочу нагадати, що за цей звітний період звіт необхідно подати впродовж 40 календарних днів після закінчення звітного періоду, тобто до 11 листопада цього року. Перед формуванням звіту нам треба впевнитися, що всі три місяці квартала, за якими звітуємося, у нас звірені, і виконана процедура закриття вересня місяця. Тільки після цього ми можемо приступити до формування об'єднаного звіту. З головного меню заходимо в облік персоналу, облік праці і заробітної плати, результати розрахунку, і тут об'єднана звітність. Вона у нас тут представлена у вигляді реєстру об'єднаних звітів. І для того, щоб сформувати нам за третій квартал, потрібно натиснути кнопку з зірочкою або меню «Реєстр» – «Створити». У нас для формування звіту є декілька вкладочок тут. І є основні з них, нам потрібно їх перевірити. Це параметри, види доходів, додаток 4DF, доходи для ЄСВ, пільги, лікарняні, відпустки, фонди і остання вкладочка, вона в кінці знаходиться, інша. Тож, приступимо до перегляду першої вкладки. Нам потрібно на ній, називається воно параметри, обрати вид звітності, у нас це буде звітний, обрати період, за котрий ми формуємо, у нас це третій квартал 2024 року, і внизу, в нижній частині обрати пункт по підприємству або за потреби один з інших. Далі переходимо до другої вкладочки. Види доходів, додаток 4DF. Тут нам потрібно перевірити, щоб до кожної групи доходу були включені певні види оплат нарахування. Розглянемо на прикладі коду 101 «Основний дохід». Натискаємо на ньому правою кнопкою миші. В контекстному меню обираємо пункт «Змінити». У вікні, що з'явилось, так само на будь-якому з рядочків натискаємо правою кнопкою миші і ще раз обираємо «Змінити». Тут ми дивимось, у нас по групам розподілені види нарахувань. Хочу зауважити, якщо ось бачите напроти групи такий чорний квадратик, це свідчить про те, що не всі види оплат обрані в 101 код доходу. Подивимось. Тут посадовий клад тільки, оці два не обрані. А якщо ж стоїть напроти групи галочка, це нам каже про те, що всі види оплат, що в цій групі знаходяться, у нас вибрані. Давайте для прикладу додамо добавку за перевірку зошитів. Галочку проставимо напроти неї, натиснемо ОК. І ще раз ОК. Все, після цього у нас цей вид оплати в 101 код вже включився. Далі переходимо до другої вкладки «Доходи для ЄСВ». Тут по аналогії воно робиться. Теж на будь-якому з рядочків, праву кнопку миші, контекстне меню «Змінити». Галочку так само обираємо види оплат, що нам потрібно додати в звіт. Три оберемо. І окей. Все, сюди ми теж додали види оплат. Тут, що на другій вкладці «Види доходів, додаток 4DF», що на вкладці «Доходи для ЄСВ», рекомендую продивитись кожну групу, щоб не пропустити жоден вид оплат, котрий використовувався протягом звітного періоду. Все було включено, щоб не переробляти звіт. Наступна вкладка у нас «Пільги». Тут по аналогії через праву кнопку миші, кнопку «Створити», якщо нам щось потрібно додати, якусь пільгу. Ставимо код, за порядком він у нас третій буде, проставимо три цифри. І пишемо найменування. Буде, нехай пільга 3. Далі, в табличну частину переходимо, робимо її активною. Натискаємо праву кнопку миші і в контекстному меню обираємо «Створити». Тут ми обираємо одну з пільг, котра була налаштована в налаштуваннях податку ПДФО. Нехай буде пільга 300% на двох дітей до 18 років, неповна сім'я. Обрали, натискаємо ОК і ОК. Вона у нас з'явилася. Наступна вкладка «Лікарняні». Вона у нас складається з чотирьох вкладочок. Тут потрібно в кожній з вкладок правильно вибрати види нарахувань,
котрі використовувались протягом звітного періоду, для того, щоб коректно вони сформувались у нас в звіті, в першому додатку. Теж по аналогії, праву кнопку миші, це у нас за рахунок підприємства лікарняні зараз. Праву кнопку миші «Змінити». Перевіряємо, у нас за рахунок підприємства один вид оплати є, він галочкою відмічений. Кнопка ОК зараз не активна, оскільки ми змін ніяких тут не робили. Давайте її активуємо, оцей саме лікарняний лист підприємства, знімемо галочку і ще раз поставимо. ОК вже активна, натискаємо. Так само потрібно перевірити за рахунок ФСС, це зараз за рахунок пенсійного фонду, і декретний лікарняний. Наступна вкладка «Відпустки». Теж складається з трьох вкладочок. І тут по аналогії нам треба правильно проставити види відпусток по кожній з вкладок. Знову праву кнопку миші, в контекстному меню «Змінити». Дивимось групу «Відпустки». У нас це вкладочка «Відпустка без збереження». І ось вона у нас одна, галочка відмічена. Натиснемо «Скасувати», бо ми тут зміни не вносили. Одна із основних вкладочок наступна – це вкладочка «Фонди». Тут нам потрібно галочками повідмічати види ЄСВ, котрі налаштовані в ERP-системі ЄСПРО, і присвоїти кожному з видів ЄСВ код категорії застрахованої особи. Це треба обов'язково перевірити, чи правильно налаштовано, для того, щоб в першому додатку об'єднаного звіту у нас автоматично правильно проставлені були категорії напроти кожної людини. Давайте для прикладу ЄСВ відпустка. Да? Він галочка відмічений. Приберемо звідси одиничку. Для того, щоб додати правильно код, ми можемо сюди встати і натиснути там правильний код для цього фонду налаштованого і натиснути Enter. Ось він у нас проставився. І пройтись так по кожному налаштованому фонду. Наступна вкладочка у нас, котру ми розглянемо, вкладочка інша. Тут, як бачите, багатенько параметрів для формування першого і п'ятого додатку об'єднаного звіту. Параметри тут проставляються за потреби, кому як потрібно, щоб що відображалося. Внизу так само у нас є позначка неповного робочого часу. Тут треба ще перевірити, якщо є такі співробітники, щоб правильно був налаштований графік роботи співробітників. Там теж є позначка. Що ще тут хочу звернути увагу? Пункт є резидент Дія Сіті. Цей пункт створений для IT-підприємств. Не всі ним користуються. Як тільки ми все це налаштували, перевірили, натискаємо ОК. І у нас почалась процедура формування об'єднаного звіту. Оскільки у мене демонстраційна база, да, тут невеличкий перелік співробітників, то звіт формується швидко зараз. А на налаштованих базах, да, на робочих підприємств і установ, час формування досить тривалий цього звіту. Бо програма повинна всі 3 місяці обробити звітного періоду. І якраз от, як він сформується, наш звіт, можемо собі дозволити трошки відпочити, випити філіжанку кави або чаю. Так, наш звіт вже сформувався, можемо в нього зайти. Він складатиметься з двох вкладочок підсумки, це сам розрахунок об'єднаного звіту, і вкладочка працівники. Як ви помітили вже, що на вкладці працівники у нас є червоні співробітники. Це нам каже про те, що у таких співробітників не заповнений код платника податків. Якщо вийти зі звіту, додати їм код платника податків кожному і переформувати, то вже червоних рядочків цих не буде. Ця вкладка працівники, вона також є універсальною, я би так сказав. За допомогою меню види реєстру, ми тут можемо сформувати відображення одного з додатків звіту. Давайте перший подивимось. Тут можна одразу провести звірку у співробітниках. Да? І для зручності тут можна використати фільтр. Наприклад, ось номер місяця в кварталі. Натискаємо на стрілочку, давайте третій візьмемо. Це вересень буде. І ось у нас за вересень перший додаток звіту буде виглядати таким чином.
Значить, візуально він такий самий, як і в самій звітній формі. За потреби можна налаштовувати вид реєстру, якусь колонку додавати чи видаляти. Далі, давайте ще четвертий додаток продивимось. Вид реєстру. Додаток 4DF. І тут так само. Значить, червоні співробітники знову у нас з'явились, бо немає коду платника податків. І суми нарахованого доходу і податку ПДФО. Так само візуально все зрозуміло досить. Значить, тепер ми роздивимось процедуру експорту об'єднаного звіту в облікову систему. Не в облікову, а в систему для подачі звітності. Виходимо з самого звіту. В реєстрі об'єднаної звітності встаємо на ньому. Можна його також відмітити галочкою. Йдемо в меню реєстр. Експорт у форматі XML. Значить, тут перевірити заповнення всіх полів. Обов'язково звернути увагу треба на форму експорту, щоб вона була актуальна. Якщо у вас версія ISPRO не актуальна, там якась одна з попередніх, то актуальної форми звіту тут може не бути. Потрібно буде оновлювати програму, щоб вона з'явилася. Так, перевіряємо всі поля, як я вже казав. І обов'язково треба вказати шлях, куди вигружати звіт. Звіт вигружатиметься по додаткам. Кожен додаток буде окремим файлом. У мене це на диск Т буде шлях. І за бажанням можна сортування зробити. За прізвищем ім'я по батькові або за коду платника податків. Все, натискаємо ОК. У мене програма скільки в демо-режимі, без ключа ліцензії, тобто базово-тестова. Значить, програма виводить такий собі протокол. Програма працює в демо-режимі, експорт виконується в обмеженому обсязі. Тобто вигрузить програма не всіх співробітників, а, якщо не помиляюсь, по одному співробітнику буде в кожному додатку. А якщо у вас ліцензія підставлена на робочій базі, програма проведе експорт кожного з додатків і виведе відповідний протокол з кількістю експортованих додатків. Все, після цього можна переходити в... ось якраз експорт завершено, у мене 7 файлів створилось. Значить, після цього можна переходити в систему для подачі звітності MEDOC і там далі працювати зі звітом перед його безпосередньою подачею. На цьому у мене все на сьогодні. Хочу всім побажати легкої подачі звітності